уже мы реализуем. Поки що йде питання по тому, що вибрати. Нас найбільше це ясно цікавить те, що воно просторове планування, далі там різні такі загальні на першому етапі, можливо, там стосовно розвитку громади, тому що ми працювали в такому місті, а зараз набагато більша громада. І розвиток туризму. Це ті напрямки, про які можу зразу сказати. Співпраця із підприємцями. А були в яких проектах ви вже працювали?